На уроці учителька каже до Ониська: «Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися! Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будемо викликати». Викликали, і сварились, і плакала мати: «Доки буду через тебе я сором терпіти?» Дочекалася і вчителька лихої напасти, припадає їй череду із Онеськом пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає, та до вчительки своєї сердито гукає: «Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба вже тікає додому городом, всі буряки виполола у баби улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться, бо втече до лісу. Це у школі, на уроці, сісти, ручки скласти не навчили в інституті, вас череду пасти».